Слава Україні! Костянтин, зроби доповідь. Тут ми виставляємо в повному підрозділу. Це у нас танковий резерв. В разі прориву верхнього шосту вони їх зупиняють, відходять назад. Попереду їх далі буде зупиняти підрозділ. Тут є РПГ-7В, є генерали, а також інженери встановлюють загородження. Часто кажуть, що радіо бачить. Если бы еще тросом могли достать. Трос? Или погрузчик? Едет погрузчик, едет, уже едет с другой машины. Просто не успевает. Железнодорожный мост.